бачиш, не паде, наче лампа вилетіла, я її паде. Випуск причина, це не причина, чекати бажання мали, я потім не відпочину. Що би зробила ти? Я думав не толку і повернувся туди, де не бачено сіла боку. Рік 91-й, не трекала преса, я припаркував машину. Еверта Уелса, надо запропонував сигарету, ти сказала, і Львів був не забудований.